Привіт, мене звати Анна і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про книгу Ольги Деркачової «Коли прокинешся», яка вийшла у видавництві «Дискурсус». Це перевидання, і оскільки я читала її книгу «Дім Терези», то залишаю вам посилання, і відповідно це стимулювало мене прочитати ще одну книгу авторки. А насправді вони дуже різні, якщо попередня була дуже світлою і емоційно піднесеною, то ця навпаки іноді змушує тебе або прослізитися, або навіть тимчасово впасти в якусь міні-депресію. Але не слід цього лякатися, адже книга ставить дуже багато запитань, і це прекрасно. Отож, це не спойлер, про основний сюжет ви можете прочитати навіть на обкладинці, тож я розповім вам трішечки про початок книги. Головна героїня Марта одного дня просинається з коми. Точніше, вона виходить з коми. Чому я вжила слово «просинається»? Тому що вона потім має страшну фобію кожного ранку не прокинутися і знову щось пропустити. А що сталося за ці 6 років? Звісно, багато чого. І ось в цей момент, проживши далеко від рідних, фактично в невідомому світі, вона змушена повертатися. І цей світ змінився, і цей світ не потребував її. Звісно, я думаю, кожна жінка, яка читатиме цю книгу, мимоволі поставить собі запитання, а чи дочекався би мене мій чоловік? І чи друзі би приходили до мене, читали мені книги? Чи щось би змінилося взагалі в світі, якби мене не стало? Тому ця книга дійсно цінна з тої точки зору, що змушує в деякі моменти переосмислити життя і все ж таки поставити себе на місце Марти або навпаки на місце її друзів. Можливо, вона змусить вас провідати людину, в якої ви давно не були і в якої є певні проблеми зі здоров'ям. Окрім того, тут цікава сюжетна лінія, адже до останніх сторінок Марта не розуміє, що ж сталося, чому відбулася аварія, яка призвела до цієї страшної трагедії, після якої вона впала в кому. І хоча цей сюжет дещо передбачуваний, на мою думку, в книзі головний не він. Він виступає обрамленням. Тут головне саме емоційне переживання героїв і, напевне, ось це їхнє самопізнання. Коли прокинешся, в кінці можна поставити будь-який знак. Чи то питання, чи то оклику, чи то крапку. І усе це буде про книгу. Адже в певний момент ти теж замислюєшся, що коли прокинеться моя подруга чи друг, чи, можливо, навіть я, від того чи іншого стану. Тому що для Марти треба було пережити аварію, треба було вийти з коми і втратити 6 років життя. Але для нас, напевне, іноді не треба цього всього, іноді просто треба зупинитися і все ж таки вирішити, що так, сьогодні саме той день, коли мені варто прокинутись, коли мені варто переоцінити, відпустити минуле, почати жити заново і, можливо, зробити якісь нові кроки або взагалі змінити своє життя кардинально. Мені здається, що ця книга про переміни і більше того, міняється не лише Марта, а й Володимир. Це ще один головний герой книги і хто ж він такий, ви прочитаєте тут, аби я не руйнувала ось цієї інтриги. Він теж доволі неоднозначна особистість, і мені подобається, що все ж таки в якийсь момент він покине те, що йому не подобається. І це прекрасно, тому що я чекала цього, і теж там є така невеличкий переломний момент, історична подія нашої держави, коли він повівся як чоловік. Тому в цій книзі мені подобається навіть він, хоча дуже часто жіночі романи мають якісь дуже слабких чоловічих персонажів. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в сучасній українській літературі я з цим якраз стикаюся. Тут це не так. Книга піднімає кілька проблем, і окрім, власне, того, що ми значимо для світу, так, і що буде з нами, якщо в один момент, точніше, що буде зі світом, якщо в один момент не стане нас, тут є і історія про самотність. Про тишу, яка іноді тебе не просто лякає, яка тобі болить і яка нестерпна. А про самотність дітей, які ростуть без батьків, про страшну проблему онкохворих. І про те, що іноді варто давати надію, навіть якщо ти сам не завжди впевнений в тому, що ти виконаєш свою обіцянку. Книга щемлива, вона з надривом, мені здається, читати її в поганому самопочутті там, чи
психологічному стані не варто, тому що воно просто тебе поглибить в якусь таку глобальнішу депресію. Однак, якщо ви маєте стабільність або, звісно, ви все ж таки зацікавилися тим, що ж авторка хотіла сказати і як донести ось це прокидання, то вам варто прочитати, адже мені, ну, просто, можливо, мені це зараз дуже близьке, але іноді ми живемо по інерції. Іноді ми якось так, ну, напевно, проживаємо свої дні стандартно. Зранку встав, пішов на роботу, повернувся, приготував їсти, повечеряв, там, відпочив, почитав, подивився телевізор, кожному своє, ліг спати, і так день за днем, день за днем, день за днем. І ми не усвідомлюємо того, що усе це в певний момент може абсолютно розвіятися і не мати ніякого сенсу. Тому варто цінувати тих, хто поряд, і варто дуже уважно придивлятися до них і зрозуміти для себе, чи дочекаються вони тебе через 6 років, якщо, не дай Бог, і ти впадеш в кому. Тож, мені сподобалася ця книга, і якщо ви любите такі жанри, я вам її раджу. Отож, якщо ви вподобали відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, та до наступних зустрічей, бувайте!